Більше про ситуацію на передовій та допомогу в тилу поговоримо з Ростиславом Смірновим, волонтером, радником міністра внутрішніх справ. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ростиславе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку всім! Доброго ранку, пане Ростиславе. От ми бачимо, що українські військові мають доволі хороші успіхи на південному фронті, власне, Збройні сили України. Крок за кроком просуваються в Херсонській області. Про це вже заявив президент України Володимир Зеленський. А от розвідка наших західних партнерів запевняє, що Росія все більше втрачає сили. А яка от взагалі оперативна ситуація зараз в Україні? Дивіться, ситуація, по великому рахунку, можу сказати, що ми зараз перейшли вже впевнено другу фазу війни, це така позиційна війна. Ми бачимо, що ворог вже не просувається вглиб, тобто навіть на окремо взятих участках ми знаємо, що в принципі вона і до цього була статичною, але на деякому напрямку в нього були певні успіхи. То зараз всі спроби штурмів ворога, вони не увінчаються успіхом. Ми бачимо, що ситуація є практично стабільною. Це є в тому числі завдяки західному озброєнню. Понад 30 складів з боєприпасами, командних пунктів, ворожої техніки та багато чого іншого. Тому ситуація є, в принципі, стабільною. Можу сказати, що в найближчому майбутньому нас чекає дуже багато позитивних новин саме з півдня нашої країни. І от ця підготовка, в тому числі обстріли наші до руйнування Антонівського моста і моста Вінгольці, це якраз такі перші дзвіночки, перші кроки до, скажімо, до того, в принципі, я думаю, там військові експерти ваші, я чув, перед цим вже пояснювали, що це якраз нам потрібно для того, щоб взяти в такий, скажімо, тактичний мішок, да, який нам дозволить зробити певне таке унеможливить відхід ворога. І це буде дуже, скажімо, нам на руку спрацюється. А цим от успіхам ми завдячуємо все-таки новітній зброї, яку нам постачають з Заходу, чи все-таки і стратегія грає велику роль? Однозначно, дивіться, я от являюсь абсолютно підтримую на всі 100 тактику і взагалі стратегію нашого генерального штабу стосовно того, повірте, є дуже багато нюансів, про які ми там публічно не можемо заявляти, і в нас було б набагато, скажімо, більше, можливо, певних якихось позитивних новин в плані звільнення територій. Але тут є непохитна воля і от стратегія Генерального штабу. Для нас не потрібна перемога любою ціною. Для нас основна цінність – це життя наших воїнів. Ми не готові бігти вперед, щоб втрачати там велику кількість наших солдат. Тому ми будемо степ-бай-степ, ми будемо покроково відбувати, робити такі правильні тактичні кроки, щоб стратегічно зробити, пришвидшити наш контрнаступ, особливо, знову ж таки, на півдні нашої країни. І знову ж таки, обстріли мостів – це є правильні тактичні кроки до підготовки нашого контрнаступу і звільнення півдня нашої країни. Ну, от ви зазначили, що дивилися сюжет наших кореспондентів, і там ви, напевно ж, почули, що російські військові почали перевозити свою зброю і боєприпаси в машинах для гуманітарної допомоги. Вони переправляються на правий берег Дніпра. І, власне, як ви думаєте, це ускладнить роботу Збройних сил України? Дивіться, ми повинні розуміти, що насправді, я не можу сказати, що це ускладнить чи ні, тому що, знову ж таки, це буде вирішуватись певні наші тактичні кроки. Наша важлива зараз історія, про яку ми зараз працюємо на міжнародному рівні, це отримання ще більше озброєнь саме дальнього радіусу дії, це хімерси, це інше озброєння, яке нам допоможе. Тому що це ключова історія. Якщо ви бачите, тільки після отримання важкого озброєння ми дійсно змогли відчути, знову ж таки, знищення командних пунктів, знищення бойових складів, і ситуація докорінно змінилась. І це ключова історія по стану на сьогодні. Тому що, знаєте, от я не пам'ятаю, ще на початку війни хтось сказав, не пам'ятаю хто, що нам є ким воювати, а немає чим. А в Росії є чим, а немає ким. І це ключова історія. Тобто нам є ким воювати, в нас є Збройні Сили України, в нас є солдати, які готові боротися за свою країну. Але ключова історія, що у нас дійсно були великі проблеми саме з важким озброєнням. Тому що поки що, скажімо, нічого кращого військова справа не придумала, як спочатку працює авіація, артилерія, а потім заходить піхота безпосередньо під прикриттям бронемашин. Тому нам потрібно, знаєте, якщо можна ключову фразу, нам потрібно більше. Тому що ми вже змогли зупинити ворога, але для того, щоб іти в успішний стратегічний такий уже переломний контрнаступ, звичайно, нам потрібен певний паритет по важкому озброєнню.
Пане Ростиславе, хотів би поговорити з вами ще про волонтерську вашу діяльність, і не тільки вашу діяльність. От в Україні волонтери запустили карту об'єктів, зруйнованих Росією. І от тепер меценати можуть обрати собі об'єкт для відбудови. Відповідно до цих даних, яких втрат уже зазнала наша держава? Насправді, не готовий сказати цифру, це от сотні, напевно, тисяч об'єктів. На жаль, масштаби руйнування достатньо великими, саме тому ми створили такий проект як Добробат, який покликаний з однієї сторони практично допомагати людям, з іншої сторони дати певну, в тому числі, надію, що ми обов'язково вам допоможемо. Ви не одні в своєму горі, і є люди, яким це також болить, і вони приходять вам на допомогу. Саме тому у нас є багато об'єктів, в чому ми працюємо зараз вже в 4 областях, готуємо до старту Миколаївську область. Запевняю вас, ми готуємо в тому числі Донецьку, Луганську і Херсонську область до підготовки. Ми також уже набираємо і туди людей. І як тільки буде можливість будувати ці території, ми обов'язково будемо це робити. І от ключова історія, про яку би я хотів сказати, для чого ця карта руйнувань. Ми працюємо в тому числі з різними західними фондами, з різними нашими компаніями, які готові виділяти, в тому числі допомагати відновленню нашої країни, але вони не розуміють, на що вони дають. От карта об'єктів, саме був проект створений, він це як підпроект Добробату, він знаходиться на сайті Добробат.ua. І от ключова історія, там є каталог руйнувань, і є зразу кошторис. І ти, наприклад, якщо це меценат, ти можеш взяти той чи інший об'єкт. У нас є реально багато компаній, наприклад, там компанія Room IT Group взяла там уже 2 школи, ми вже відбудували школу в Озерах, це Київська область, Гостомельського ОТГ, і школу Майданівка. І зараз вона взяла ще садочок в Бородянці. І таких компаній в нас є багато. І зараз ми готуємо до старту таку велику міжнародну компанію, де будь-який європейець, там, американець зможе донатити саме на конкретні об'єкти. І ми будемо так рухатись, тому що нам потрібна наша ключова історія, яка нас поки що стримує в подальшому нашому розвитку, це дійсно дороговизна будівельних матеріалів. Все решту ми покриваємо самі, в нас є багато компаній-партнерів, які нам допомагають з топливом, з інструментами, у нас є понад 34 тисячі добровольців, але будівельні матеріали є значно дорогими, тому нам потрібна саме допомога тільки в будівельних матеріалах. Тому, в принципі, ми створили цей проект і плануємо цю міжнародну компанію працювати з діаспорами українців за кордоном, з різними міжнародними фондами, які будуть брати великі об'єкти і як цивільної інфраструктури, так і соціальної під своє крило. Пане Ростиславе, я дуже вам вдячний, що ви знайшли час доєднатися до марафону. Дякую вам дуже, гарного вам дня. Дякую вам, бережіть себе. Це був Ростислав Смірнов, волонтер, радник міністра внутрішніх справ.